Добрий день. Мене звати пані Ольга. І сьогодні ми з вами поговоримо про пейзаж. Вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Виходячи на прогулянку, ми не тільки відпочиваємо від навчання, домашніх справ, дихаємо свіжим повітрям, граємося з друзями, а й споглядаємо природу. Ми впізнаємо породи дерев, граємося з осіннім листям або ліпимо сніговика. Людині добре на природі. Хай це густий дикий ліс чи невеликий парк посеред міста. Усе це – ландшафт. Зображення ландшафту – море, село чи місто – це пейзаж. Жанр мистецтва. У різні епохи та в різних частинах світу пейзаж зображали по-різному, адже природа дуже різна в кожному куточку нашої планети. Але людина завжди зачаровувала краса та різноманітність природи. І митці протягом багатьох тисячоліть вправлялися в зображенні пейзажу. Людина вчилася зображати природу спочатку з деталей. Приміром, дерев, квітів, птахів, а вже згодом великими картинами. Стародавні люди, наприклад, єгиптяни, зображали природу у вигляді декоративних орнаментів. Це ще не зовсім пейзаж, але перші в історії спроби зобразити природу, яка оточує людей. З єгипетських малюнків ми дізнаємося, що на той час у пустелі поряд з річкою Ніл були густі зарості очерету, лотосів і плодовитих дерев. Там жили різноманітні птахи і звірі, а самі єгиптяни були землеробами. Стародавні римляни, приміром, оздоблювали свої будинки, вілли розписами стін із зображенням природи. Римляни будували вілли в розкішних садах із фруктовими деревами та духм'яними травами. Але й зсередини вони прикрашали домівки настінним розписом із зображенням садів. Приміром, такий стінопис вілли Лівії, що в Римі, із зображенням квітучих дерев і птахів. Різні дерева та плоди – для стародавніх людей символізували щось важливе. Наприклад, добробут і радість для родини, яка мешкала в такому домі. Люди не лише жили в гармонії з природою, не лише змальовували свої сади, а й навчились ці сади оформлювати, декоративно висаджувати дерева так, аби ті утворювали малюнок. Наприклад, поряд із французьким королівським палацом Версаль ще 500 років тому садівники розбили вражаючі версальські сади, що дивують нас і донині. Покоління садівників піклуються про ці сади і доглядають їх. Це перші спроби підкорити природу, надати їй нових образів. Змінювалися часи, люди та їхні сприйняття навколишнього світу. А тому змінювалося й зображення природи. Спочатку вони намагалися передати деталі, як-от дерево чи кущ, а згодом намагалися намалювати навіть глибину простору. От ви, приміром, спробуйте намалювати повітря. Воно ж невидиме, прозоре, невловиме. У 15 столітті художник Йоахім Патінір навчився зображати панорамні пейзажі. Його вважають засновником пейзажної школи в європейському мистецтві. Він навіть розробив підказку для майбутніх художників, як наповнювати пейзаж повітрям. Повчимося в нього! Є лінія горизонту. Ми бачимо її щораз, коли дивимося на пейзаж. На передньому плані внизу аркуша, а значить нижче від лінії горизонту, ми зображуємо усі предмети більш теплими відтінками кольорів. А от на задньому плані картини, зверху аркуша, він зазвичай розташований на рівні або вище від лінії горизонту, зображаємо ландшафт холодними відтінками кольорів. Таким чином ми можемо побудувати глибину простору на площині. Усе це завдяки правильному розташуванню кольорів, бо саме так наше око бачить природу та простір. Йоахім Патінір першим намалював пейзаж, але його пейзаж фантастичний. Придивіться уважно до картини. Хіба це реалістичне зображення? Чи бачили ви коли-небудь такі скелі? Десь крім фантастичних фільмів чи комп'ютерних ігор.
Патінір зібрав свій пейзаж з різних елементів і зробив подібним до реальності. Але вже за 100 років пейзаж став самодостатнім жанром у мистецтві. А художники все більше прагнули писати природу реалістично. Наприклад, нідерландський майстер Якоб фан Рюйстел. Погляньте на його вітряк поряд зі ставком, на важкі сірі хмари. Ми наче відчуваємо, що погода в картині вітряна. І от-от розпочнеться злива. Художник дуже ретельно написав пейзаж. Ми навіть відчуваємо погоду того дня. А люди й зовсім крихітні поряд з величчю природи. А тепер уважно розгляньмо роботу німецького художника Каспара Давида Фрідріха. Ми знову бачимо сірі хмари, гострі скелі, безкраї простори. Що відчуваєте зараз? Мене огортає сум. Стає трохи самотньо і прохолодно. Каспар Давид Фрідріх зумів не просто реалістично написати природу, але й наштовхнув нас на певні емоції. У його картині присутня людина, мандрівник, який стоїть на вершині скелі понад хмарами. Ми не бачимо обличчя чоловіка, але відчуваємо його самотність і замисленість, бо такі емоції нам навіює цей пейзаж. Мандрівник споглядає природу і сам подібний на пейзаж, за яким спостерігає. Буцімто дивиться в дзеркало. Згодні? Усі ці пейзажі художники писали в майстернях. Вони уважно спостерігали за природою, а потім поверталися до майстерні і намагалися ретельніше зобразити побачене. Але настав час, коли художники почали писати природу, перебуваючи на природі. Це називається пленер. Французькою пленер значить «на відкритому повітрі». Малювання на природі змусили митців писати картини дуже-дуже швидко, бо ж і освітлення, і кольори навколо миттєво змінювалися. Але лише так можна вловити постійну мінливість природи. Художники почали писати своє відчуття природи – враження. Французькою мовою «враження» звучить як «імпресіон». А такий напрям у мистецтві отримав назву «імпресіонізм». Придивіться уважно. Правда ж цей ставок з ліліями начебто нам сниться? Таке в нас складається імпресіон. А от британський художник Річард Лонг не малює природи, але все-таки створює пейзажі. Як йому це вдається? Він виходить на прогулянку, збирає камінці чи гілочки і з них просто на галявині складає геометричну фігуру. Приміром, коло, квадрат або прокладає нову стежину. Не завдаючи шкоди природі, художник із природних матеріалів створює авторський пейзаж. Наче доповнює довкілля ідеальними геометричними формами, яких у природі не існує. Це називається «land art» від англійського слова «land» – «земля». Наче садівник він створює певний малюнок. Але на відміну від версальських садівників, не намагається постійно ним опікуватися, аби той залишався однаковим. Він дає змогу таким рукотворним пейзажам існувати в природі та ставати її частиною. Інший сучасний художник Андреас Гурський фотографує природу. Але цей пейзаж зовсім не подібний на природу так, як ми її уявляємо. З деревами, ланами чи морськими хвилями. Це наче синя картина з білими плямами. Але ні. Придивімось уважніше. На цій роботі Андреас Гурський сфотографував з висоти пташиного польоту море, а посеред нього – невеликі острівці. Але чому острівці порожні і без дерев? Невже вони безлюдні? Так, це острови, що їх люди спорудили поряд з містом Дубай. Колись людина шукала вільні незаселені землі, щоб там оселитися і жити. А сьогодні людство навчилося підкоряти природу і навіть споруджувати нові острови, змінювати ландшафт. Андреас Гурський сфотографував купу островів, яку людина самостійно спорудила, підкоривши природні стихії. У роботі молодої української художниці Анни Щербини ми бачимо пейзаж, на якому на перший погляд звичайне українське село. Такі сільські околиці є в різних куточках нашої країни. Але, уважно поглянувши на це зображення, ми помітимо, що на ньому є незвичний для наших сіл елемент – блокпост. Він свідчить про те, що пейзаж зображає саме сучасну Донеччину, де зараз багато блокпостів.
Це нова для України деталь пейзажу, яка на сході нашої країни почала з'являтися лише 6 років тому. Мені ця робота дуже нагадує пейзаж Йоахіма Патініра. А знаєте чому? Бо вона також зібрана як єдиний пейзаж з різних фрагментів. Це фантазійний пейзаж, хоч він і нагадує нам околицю села десь у глибинці. Похилений паркан, розорані поля, дорога, хатинки – усе це наш український пейзаж з великими містами та маленькими селами. Тож сьогодні ми з вами з'ясували, якими різними бувають пейзажі, як художники навчилися малювати повітря, а ще дізналися, що пейзажі змальовують не лише красу природи, але й її розмаїття. Виявляється, пейзаж може розповісти нам, який світ був раніше, як жили художники 100 і 500 років назад. А ще пейзаж впливає на наші емоції. А мистецтвом може бути не тільки гарно намальоване дерево в полі, а й композиція з камінців чи гілочок, яка підкреслить розмаїття природи навколо нас. А тепер створімо свій пейзаж. Чи бували ви героями комп'ютерних ігор? У деяких іграх ми можемо обрати свого персонажа. Бачите, як він переміщується різними світами і країнами. Пригадаємо роботу Каспара Давида Фрідріха. Чи не нагадує вам ця картина сцену комп'ютерної гри? Давайте подумаємо, якого персонажа ви малюватимете. Можливо, це будете ви або близька вам людина. Нам потрібні папір, фарби, пензлик, олівець і ємність з водою. Спочатку олівцем в центрі ми будемо малювати нашого героя. Я нещодавно з друзями грала гру про Дикий Захід, тому мій герой – це ковбой. Я малюватиму маркером для того, щоб ви гарно бачили, що це буде. В центрі ми розміщуємо нашого персонажа, тобто я малюю свого ковбоя. А тепер уявімо, де перебуває наш герой, що він бачить перед собою. Приміром, я хочу, щоб мій ковбой дивився на море, бо я скучила за морем. Я малюю лінію горизонту, про яку ми сьогодні розмовляли. Також в мене будуть хмаринки. Кораблик. І декілька пташенят. Ось такий вийшов мій ковбой. А тепер домашні завдання. Додайте у ваш малюнок кольору. Скористайтеся фарбами, які маєте вдома. Важливо керуватися правилами художника Йоахіма Патініра. Те, що розташовано ближче до нас, ми тонуємо в теплі кольори. Те, що знаходиться на задньому плані, вгорі аркуша, у холодні. Прошу вас ділитися малюнками в групі «Всеукраїнська школа онлайн Пінчук Арт-Центр» в Фейсбуці. Я дуже хочу побачити ваших героїв і пейзажі, у яких вони розташовані. Дякую за ваш час. До зустрічі!